Карта України з понад півсотні горщиків квітів. У Дніпрі на житломасиві Покровській з'явилася мапа нашої країни з жовто-фіолетових фіалок. Висадили квіткове диво слухачки університету третього віку. Аби долучитися до фіалкового арту, учасниці з'їхалися з різних куточків міста. Зібралися і місцеві жителі району, і наші завзяті, активні, талановиті учасниці. Тобто висаджуємо красу, знову ж таки, своїми руками. 1600 саджанців загальною кількістю, тобто фіалки і жовтого, і фіолетового кольору висаджуємо. І також декоративні квіти і рослини, що також дуже милують око. Одне з самих гарних міст в Україні – це наше рідне Дніпро, і хочеться його прикрашати. Якщо можна долучитися і зробити це своїми руками, то це дуже гарно. Дуже надихає і зовсім не втомлює. Дарує радість, дарує відчуття причасності до гарної справи. Слава!